Привет, друзьяшки, с вами снова я, Артём, и вы на моем канале Outplay 2012. Ну и сьогодні друга частина Rise of Kingdoms. Сьогодні друга частина. Я вам казав, що результати все-таки можуть зробити. Чекайте, що в мене вже повищений левел виходить. П'ятий. Слухайте, а біля мене поставився новий чувачок якийсь. 13 уровня. Слухайте, мені шалено його атакувати, но дивіться, що ми будемо робити. Я не розумію, чому моя деревня не покачалася. Вибачайте, я прям не знаю. У мене декілька днів не було в грі. Ну що значить? Покачуємо. Ага, це треба покачати, значить дайте 15 секунд почекаємо. Слухайте, давайте, слухайте, будемо чуть-чуть ресурс треба фармити. Слухайте, дайте от сюди трохи підемо. А, окей, так. І сюди я не можу. Опа, вот. Січ. Мені б тако десь, мінімум це десь тратив. Довго рухає б дерева. І, так, давайте атакуємо. Нову групу создаємо. Окей, все, значить. Так. Покачати, ну дивіться. А, треба ще раз покачати. Це покачати. Минуту чекаємо. Хоч, дайте він хоч би так бисто. Я не хочу. О, вот. А мені мій тут у тебе. Вот, значить, 3 секунди. Опа, наші виграли, значить. Так, ну забираємо наших. Ще раз нічим. Опа. Що це? Ну, окей, join хай буде. Great job, governor. Here is various switch tabs here to check members. Please remember. Так, ну коротше, нічого не понятно. Your allies are also helping you. This is the key to a strong alliance. Ні, так, дивіться, що це якийсь клан. Sometimes is not a bad idea. О, господи. Let's check the position. Then you can click the arrow button on the top left corner and find the teleport function to teleport your city. Боже. Так, скоротше. Йдемо назад, бо мені поки та не інтересно, звісно. Ентер нажимаємо. Так, забираємо це. Так, значить, я ще не можу поки що апгрейдитись. Я не розумію, чому. Так. Я так і не розумію, чого я не можу. Дивіться, всіх я покажу, що там вони виздоровіли всі. Опа. А от оце вже подарочку нову. Велком. Ага, значить, що нападаємо. А чого я не можу? Я не зрозумів. Хватить, я вже знаю. Ага, ну, я щось не можу поки що. Шукаємо четвертого лева. Атакуємо. Нова група. Все. Так, що тут в нас таке в цілях? Так. О. Битва в нас тут. Чи хтось виграє? Так, смій. Так. Стоїться поки що там. Слухайте, а ви не забули там поставити часом лайк? Га? Чи підписатися? Якщо забули, то червона кнопочка підписатися внизу. Чекайте, так ми виграли? Заподимося. Ми, походу, пограли, виходить. Так, ну, походу, ну, нічого страшного, звісно. Слухайте, поки от оце має там лагодиться, все там
Так я і ще щось там, то дайте я хоч. Остатньо можу фотку поставити, дайте. Дайте цей. Я не потім, щоб п'яно. Так, сломіть тебе в настойках чуть-чуть полазити із-за того, що я не можу прям ніяк. Так, ну що тут, я ще можу зробити так, ну подалочки, звісно, забираємо. Почасі вони почали дуже часто мені випадати в чатіку. Чогось тут, ага, опа. Опа, The Lost Kingdoms. Та, просто Королівство А. Дивіться, от мені б настройки тут знайти якось. Хоч тільки я тих настроїк ніяк не, такі не можу знайти. Слухайте, хто знає, де можна знайти настройки, щоб міняти мову? То, будь ласка, напишіть в коментарі. О, нарешті. Ще я не можу. Боже, то до якого уровня його треба качати, я не розумію. Слухайте, то було простіше навіть покачати якусь ферму. Що нарешті тепер? Ага. Отже, поки будемо щось робити. І зато VIP points can be claimed once each day. The VIP points you get each day increase based on the number of consecutive days you've logged in. Ну, ну, increasing your VIP level can provide a number of great benefits to governments. Я поняв вже. Так, я одно розумію, мій мову поміняти, я не розумію, як. Да, звичайно. Ага. Так, ну коротше, зараз покажу в це. Так. Я так, я в минулому відео, здається, я знав, як то воно зробити, я вже не пам'ятаю. Ну, забираємо все те, що в мене є. Бо реально, я не знаю як. Такс, я вибачаюся. Такс. Куча от у цих всякі. Такс. А так не здається, що я його десь впустив. Мені так здається. Ага, ну це в нас 4-го уня. Слухайте, оце в нас якась нова. Ми її якось і візьмемо. Шас. Ну, хоче, хай буде так. Так. Угу. Покачати тут, а от треба тебе. Так. Ну, я так і не поняв. Так. Ще треба зараз шас покачувати тебе. Я не розумію. Походу. Я так і ніколи його не покачаю. Та я поняв, вже поняв. Такс. А тут-то? Ага. Tap to join. Угу. Я не можу. Äventyr är min heliga plikt. Mina glamorösa stordåd kommer att ätsas in i självaste Valhalls portar. Я, конечно, понимаю, что я могу поговорить. Но... Конечно... Ніколи як там, поки не попробуєш, то не знаєш. Так, ну, мені б щось таке щось толкове,
А, ну тут у мене забудова хата, я сюди не схожу зайти. Тут в подвигані нічого немає. І так і не розумію. От якщо такое нажму, а ні, то тут виход з ігри получиться. І Рагнар Лодрокс нам кревя капітулера. А на що вони назад вилатаються? І Рагнар Лодрокс нам кревя капітулера. Хоч хай що хоче йти, о, блядь, значить. Так, ну що тут ми робимо? Збаємо лужайчик. Ну, чого? От чого? Ну, є тут якийсь подарок? Ні, немає. Слухайте, ви мене не хайтите в коментах, і зато я ще не розбавився того купці гри. Да, звісно. Нічого я так і не поняв. Мені все одно на ваші оці підсказки. Алло. Так, слухайте. У нас тут щось було таке і по атаки. Опа. От. От, походу, ті настройки. А тут я таки не можу нормально це знайти. Ангелі такі от. Ну, коче, я розумію, то. Ну от. Тут немає два. А от що пішов тут у нас? Я, звісно, розумію, но я вже ціле відео не можу це знайти. Такс. Ні, звичайно, вибачаюся, такс. Щоб покачати це. Нарешті я можу покачати його. І сьогодні я можу ще його ускорити. Все, на кінець то. Вибачаюся. Тихо, тихо, тихо. Так, так, я набираю. Так, іде відео, слава Богу, слухайте. Я вибачаюся, ну, звісно ж. Із-за того, чуть-чуть я... Так, я вибачаюся, не пишкайте, а що я вибачаюся і вибачаюся. Коче, беремо. Йдемо, юзаємо все те, що у нас є. Воно вже, що хоче, та там вже робить. Все, ми купили. Щось там ми купили, я не поняв, що ми купили. Ну, вроді би, улучшення. Собираємо. Слухайте, я так і чусь нудик тут, я не розумію, як тут мову поміняти, щоб... Ну, коротше, потім в Ютубі подивлюся, як то воно там, що воно робить. Шукаємо і до 5-го уровня, довго воно знайти, звичайно. І атакуємо нового. Так, ну що тут у нас на місці робить? А, то що треба тут цих покачати. Як покачати, вилічити. Реально. Ще. Покучу щось вийшло. Ще. Та боже. А, перемогли ми. Ну, то добре, що ми перемогли. Віп 0. Щоб до першої віпки дойти. То треба довго грати, я так поняв. Так, ну я це піднімаю. От, от тут мені настойки знайти. Ну,
Я выбираю за моє нубство. Це стає нубик, просто капець який. Так. Окей, подивимося, давайте я не потів. Хопфін старт. Ну окей, давайте. Давайте начнемо, як то кажуть, хай начнеться битва. Надіюсь, я переможу якось. Так, ну я так поняв, що ми маємо виграти. Мінус один. І... Кольо. Давайте ще раз попробуємо. Ще раз. Пробуємо. Тільки цього разу вже. Так, ну ще раз сюди. Знаєте, якщо колись мені встиг, знаєте, от в мене для вас є одне тут, одне дещо цікавеньке, якщо ви фанат Battlefield, і ви хочете, щоб я зняв відео по Battlefield, коли в мене буде ноутбук, то я вам так скажу, знаєте що, то я може і все таки сніму по Battlefield 2, заходимо. Ще півчаса. Ну я прям не хочу прям так сильно вже прям покачуватись. Ну давайте купимо, да. Ще раз купляємо. А, то тільки на минуту, слухайте. Так тут, чекайте, у мене тут, може на 15 минут зразу. І ще раз, сок, я міг потратити. І тут 3 минути буде тільки оставатися. Я не хочу вас затягувати, тому поставлю на паузу безденько. І прийнаймні до вас, коли вже буде готово все. Слухайте, дивіться, остається 15 секунд. Я все-таки хотів, щоб ви подивилися на цей момент, коли буде покачуватися моя башня. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. І це все? Почекайте, і це все? Я, звісно, що з дуба впали? Реально, вони як з дуба впали. Так. Що там? Це треба щоб покачати. Треба купити. Ага, це треба купити. І давайте поставимо його. Це, хай будують, я не потім. Слухайте, ну я вже прям не хочу так остягувати, то дайте, ну, закінчимо все і там вже пізніше. Кстати, десь наступному тижні, десь в неділю чи в суботу, вийде нова серія по вежі, четверта частина. Ну, а з вами був я, Артем, ви були на каналі Autoplay 2012, всім удачі і всім пока-пока! Пока!